Інститут спільного патрулювання державного кордону вже не перший рік діє в Державній прикордонній службі. На ділянці Мукачівського прикордонного загону вже протягом 3 років ведеться спільне патрулювання з угорською стороною. Цього року вперше таке патрулювання проводиться із румунськими прикордонниками. По-перше, налагодження взаємодії, покращення взаємодії з суміжною стороною, з прикордонної охорони суміжної сторони. Також протидія незаконній діяльності на державному кордоні – це як нелегальна міграція, протидія контрабандній діяльності. Перевірка місцевості на території відповідальності тієї чи іншої держави. Заходи із підготовки спільного патрулювання були розпочаті ще на початку літа 2017 року. Власне, тоді і узгодили всі деталі, графіки та пункти патрулювання. Було здійснено зустрічі на рівні керівників прикордонних органів, обмін документами, які регламентують діяльність правоохоронних органів. Відповідно, ми дали румунам свої документи, румуни нам. Було вивчення цих документів експертами сторін для підготовки їх для спільних дій на ділянках відповідальності прикордонних підрозділів. Спільне патрулювання дає можливість більш ефективно протидіяти протиправній діяльності на кордоні. До того ж, збільшується оперативність під час затримання осіб, які намагаються нелегально перетнути кордон. Таке патрулювання запроваджено у нас вже з 2014 року, а українсько-румунська ділянка кордону спільне патрулювання впроваджено тільки з вересня цього року. Як нам пояснюють, таке патрулювання – ще один крок до ЄС. Це європейська практика ось такого спільного патрулювання кордонів, під час яких здійснюється, звичайно, обмін досвідом, тобто, і, можливо, деякі моменти, які застосовуються нашими європейськими колегами, будуть впроваджені і в охорону кордону нашою службою, і те ж саме, можливо, щось корисне наші європейські партнери візьмуть для себе. Перед початком патрулювання представники України та Румунії зустрілися на кордоні. Спілкувалися рідними мовами, адже зустріч проводилася із супроводом перекладача. Країна, яка приймає на своєму боці прикордонника з іншої держави, вони надають перекладача задля того, щоб вчасно реагувати на ті чи інші ситуації, які виникають. Тобто проблеми з мовним бар'єром немає. Загальна протяжність ділянки, яку буде здійснювати спільний прикордонний патруль, складає близько 8 кілометрів. Патрулювання цього дня тривало з 10 ранку до 15:00. На цей час прикордонники обох сторін були забезпечені спеціальними засобами для безпеки. Щоправда, для представників України та Румунії їх перелік був різним. Сторона, на якій відбувається патрулювання, відповідно, озброюється зброєю, екіпіровується спеціальними засобами, засобами зв'язку. Сторона, яка прибуває до нас на спільне патрулювання, тобто представник прикордонної поліції Республіки Румунія, забезпечується своїми відомчими засобами зв'язку для того, щоб в разі виникнення обстановки. Таке спільне патрулювання може проводитися раз у тиждень чи місяць. Все залежить від ситуації, яку спостерігають на різних ділянках прикордонної смуги. Прикордонники сподіваються, ці заходи допоможуть уберегти кордон від нелегалів та контрабанди.